Сергій Мельниченко, фотограф. Засновник колективу «Міф» Миколаїв Young Photographers. Займатися фотографією почав у 2009 році і за менш ніж 10 років був учасником понад 90 персональних та групових виставок по всьому світу. Переможець українських і міжнародних конкурсів. Неодноразово був відзначений нагородою «Фотограф року», «Золота камера», а останню і важливу нагороду Сергій здобув у щорічній премії «Leica Oscar Barnack Newcomer Award 2017», де виборов перемогу більш ніж у 2700 конкурсантів зі всього світу. Фотографії Сергія знаходяться у приватних та публічних колекціях у Нью-Йорку, Антверпені, Парижі та Києві. Антон Маліновський, журналіст, фотограф, знімає 2 роки. Все розпочалося з робочих репортажів. Захоплюється арт-фотографією менше року. Зараз у пошуку концептуальних кадрів. За експерименти і проти одноманітності. Доброго ранку! Вітаємо вас! Як настрій, як справи? Бачимо, що ви сьогодні зранку в чудовому настрої. Да, ну, да, заряджені, да, на позитив і на цілий день. Стараємося, да. Ну, у нас є причина. Дві причини, да? Да, даже дві причини. І про ці причини ми саме зараз з вами і поспілкуємось. А сьогодні відбудеться відкриття вашої виставки, так? Це буде перша виставка майже від усього колективу творчого об'єднання «Міф», так? Да, да, да. Вірно. Розкажіть про неї детальніше, в неї доволі цікава назва, публічне як політичне, персональне як публічне. Що означає ця назва, так, і яка тематика взагалі виставки? Є одна звісна фраза «лічне – це політичне». Ми, скажімо так, рефлексуємо на цю тему, скажімо, свободне висказування, тобто ми немножко глубже копаємо в цьому плані. Мы в нашей выставке хотим показать зависимость личной жизни от политики и влияние личной жизни каждого человека на публичное пространство. Потому что, ну, в наше время мы считаем, это уже неразделимые вещи. И, в принципе, да, и в принципе, ну, да, само определение, да, да, слова «личное», оно уже не имеет четких границ. Угу. От. Берега розмиті. Да. От я навпаки думаю, що якщо це особисте, то воно має бути от в певних рамках. Тобто, ну, на вашу думку, все ж таки. Але ні. З часом ці рамки стираються, да, можна так сказати. Ну, от як ми думаємо, да, поэтому вот именно сьогодні ми хочемо показати роботи, які пересікаються між собою, як-то, які відносяться як до теми політичного, як до теми личного, і як вони взаємодіють між собою в цьому общому пространстві, і публіка може реагувати на них, да, то есть вот эти вот все персонажи вещи выносятся на всеобщее обозрение и так далее. То есть, да, эта фраза уже устоявшаяся, публичная как политическая, и политическая как публичная, и, но она немножечко относится к другим вещам, то есть мы отошли, мы другой вектор взяли просто. Угу. А в якому стилі будуть представлені роботи? Чи, наскільки я розумів, і взагалі скільки учасників зараз налічує «Міф»? 14 человек, 14-15 человек, но активных... И все сегодня покажут свои работы? Нет, у нас активных сейчас 9-10 человек, и вот и работы 9-10 там будут присутствовать. Но мы не брали огромные, мы отошли от солянки такой, да, мы не брали от всех там по 10, 15, 20 работ, то есть мы брали по одной, по две, по три, ну... которые больше всего относятся по теме, то есть мы не хотели устраивать просто коллективный такой винегрет, то есть нам больше все-таки это важно показать как именно целостный проект. Угу. А яку думку ви хотіли б донести до глядачів? Окрім того, що ці рамки все ж таки з часом стираються. Скажем так, мое личное мнение, да, что зритель сам должен понять. Ну да, да, да. То есть в любом случае у нас... У нас есть, как в работах, да, определенные посылы, но мы не хотим, вот, чтобы вот это вот, это единая истина, и вот вы должны к ней прийти. Нет такого. Ну да, в искусстве нельзя вбивать, да, в голову что-то определенное. То есть зритель... В любом случае он должен уйти, да, в зритель либо с вопросами, либо с ответами, но скорее всего с вопросами, потому что если зритель уходит с ответами, то выставка не удалась, наверное. А, тобто, якщо людина прийшла, подивилась, а, ну, все зрозуміло, до побачення, да, да, то... Да. То есть, в будь-якому випадку, якийсь вопрос должен остаться після того, як чоловік прийде, посмотрить. Цікаво, мені подобається, коли є такий підхід до мистецтва. А якщо повернутися до питання про стиль,
Наскільки будуть схожі роботи учасників? Або навпаки, вони всі різні. Они как бы, мы можем сказать, что в любом случае каждый автор работает в своей, когда, как мы уже говорили ранее, в своем стиле, в каком-то определенном, но мы старались все подбирать, чтобы оно гармонировало друг с другом, то есть там будут и персональные какие-то документальные, социальные штуки, там будут и там не репортажные, а все-таки какие-то концептуальные, ну то есть, ну оно все будет, мы выбираем так, чтобы оно между собой в любом случае пересекалось по цвету, по контексту, да, там по идее, ну то есть в любом случае это уже опять же это не просто групповая выставка, то есть это уже групповой проект, который должен смотреться целостно. Ну и мы надеемся, что у нас получилось это все так реализовать. То есть там дело не только в подборе работы, а еще и в развеске. Ну да. То есть да, там развешивалось все так, чтобы оно вот по выставке вело человека. Сила, композиция, можно сказать. Ну так. Да, но мы надеемся, что получилось. Да. То есть в любом случае, так как это первая именно такая персональная, да, групповая. Там, где вот участники все зібралися, выставка. А не кожен окремо. Да. Ну да, да, да. То есть все это мы продумывали заранее, меняли и так далее. То есть надеемся, что у нас получилось хотя бы наполовину, там, а там уже будет видно. И... И еще у нас будет... нашего участника Роксоланы Засядько 14 числа на следующий день, завтра. А в МОМІ, в фотошколе, так, тоже будет знає, выставка. Так, хто не знає, то це в торговельному центрі «Київ», зараз відомо більше як «Портал». На третьому этаже. А у нее будет там персональная выставка, тоже вчера уже все развесили. Приходите. Все готово. Да. Все готово. Все ждут. А где будет проходить коллективная выставка от МИФ? Она будет проходить в галерее Гречана. Это новое пространство, относительно новое пространство для Николаева. Тогда, мабуть, нам необходимо дізнатися адресу. Улица Московская, 7. Да. Это угол Московской улицы и Спасской. Вот. А о котрій буде відкриття? 18:30 сьогодні. І та, і та виставка. І та, і та виставка, да. Тільки сьогодні спільно, завтра вже Роксолана Засядько. Так, ми спеціально так зробили, два дні підряд, два відкриття. Тобто і Роксолана, кілька робіт будуть представлені в колективній, да, в колективному цьому проєкті, а вже весь проєкт буде представлений її віддільно на... Так, зазирніть трішечки злу цю інтригу і підіть дивитись далі, так? А можливо, є якісь ключі? Ми знаємо, що у вас мистецтво доволі таке ось концептуальне, так? Ну, стараємося, так. Чи можливо і концептуальне мистецтво не завжди вдається зрозуміти з першого погляду? Мабуть, в цьому і є ось родзиночка. Концептуальне мистецтво, а все ж таки, можливо, у вас є якісь поради, ключі для того, щоб відвідувачі могли б краще, більше дізнатися про те, що зображено на світлині? Ну, можно я, да, сейчас быстро. Ну, мне кажется, что все-таки у нас фотография, она немножко, ну, более такой четкий медиум, нежели там другие какие-то объекты в современном искусстве. Поэтому тут уже как-то будет зрителю, даже неподготовленному зрителю, все-таки будет немножечко попроще разобраться в тематике и в этом проекте, который он увидит перед собой. А, давай, ты что хотел сказать? Да, в целом примерно то же самое. Ну да, да, то есть как бы, тут, ну и с другой стороны, опять же, вот как мы недавно говорили, когда мы были там в Киеве на дискуссии, что прошло время, когда только художник должен быть подготовленным. Сейчас время для того, чтобы готовить и зрителя, то есть нужно и оккультуривать и зрителей, и вводить искусство, да, вот в, ну, в нормальный... нормальную программу, учебную там и так далее, потому что, ну, действительно, современное искусство, оно не всегда, да, и в большинстве случаев оно понятно, и зрители... Ну, дуже часто так дивишься, и... А вот я сегодня да, разумею. Да, да, то есть и зрителя действительно надо просто уже готовить историю искусств и так далее, чтобы зритель хоть немножко был подготовлен к тому, что он планирует посетить, увидеть там и так далее. Тобто ви маєте на увазі, що, ну, слід в школах ще, так, навчати дітей? Ну, я не то, що прямо про школи, але в школах я не знаю, наскільки воно буде актуально, але в вищих учебних заведеннях, так, так, в вищих учебних, і взагалі, дополнительно зрителю, так, тобто, повинні створюватися там в рамках якихось пределах інституцій і так далі, повинні створюватися
все-таки какие-то подготовки, курсы отдельные, да, или просто это отдельно должно быть происходить. Но зритель должен все-таки немножечко вникать уже в культуру, для того, чтобы и самому оккультуриваться, и для того, чтобы не плевать на все новое, да. Підготовленим. Да, да, просто быть подготовленным. Так, до речі, бо ну дійсно є дуже багато думок, що типу, ось зараз мистецтво воно вмерло, так, адже там нічого не зрозуміло. Якщо ми беремо живопис, то це якісь каракулі, так, і тому подібне. Ось це дійсно до того, що глядач тепер має теж бути підготовлений. Ну, звісно, да. Виконавець, артист. Не все, оно з першого взгляду може показатися непонятним, з второго, з третього, якщо в це вдумуватися, розбиратися, то можуть ну, возникати совершенно другі. И понимание и восприятие совершенно другое. Просто как надо к этому подходить уже с определенной точки. Хлопці, зазначте, будь ласка, для наших глядачів та слухачів, як довго будуть тривати виставки? Коллективная до 28-го, да. Роксолани. Ну, где-то так же, либо дольше, да, то есть не меньше точно. Две недели точно. Тобто поки щось не буде нове, буде да, виставки? Да. Отже, сьогодні о 18:30 Московська 7. 7, так. Да, угу. Да. І завтра теж 18:30. ТЦ Портал. Момі. Да, третій поверх. Що ж, хлопці, дякуємо, що завітали до нас. Бажаємо вам успіхів творчого натхнення. Сподіваємося, що сьогодні у вас буде дуже багато людей на відкритті. Так, дякуємо, що готуєте і нас, і своїх відвідувачів. Дякую, ждемо гостей.